Wer? Хто? Хто? Wo? Де? Де? Was? Що? Що? Warum? Чому? Чому? Wie? Як? Як? Welches? Який? Який? Wann? Коли? Коли? Wie viel kostet das? Скільки це коштує? Скільки це коштує? Wo ist das WC? Де знаходиться туалет? Де знаходиться туалет? Wie heißt du? Як ваше ім'я? Як ваше ім'я? Liebst du mich? Ти мене кохаєш? Ти мене кохаєш? Wie geht es dir? Як ти? Як ти? Können Sie mir helfen? Ви можете мені допомогти? Ви можете мені допомогти?